Леся Михайлівна, вітаю, як життя? Упс, що я тут понажимав? О, взагалі все щезло. Бачите, я сам ще не дуже в деяких моментах пересвітив, недосвітив. Ну, може, так краще буде сонце. Сонце стає сонячний штат Аризона. Ой, мені вже навіть спекотно. Можна зняти одежу трошки. Пані Олеся Михайлівна, футболку словом «фак» я вирішив не вдягати, бо десь там в Техасі в неділю вийшов в ресторан, і якась жіночка, ну так же їй було погано за те, що це в неділю, вона тільки з церкви, а тут виходить якийсь зі слова «фак» таке написано, розумієте? О, то я так більш скромніше рішив вдягнутися. В мене є годинка часу, хочу з вами поспілкуватися. Бачите, у нас спілкування ніяк не виходить тет-а-тет. Я мрію про той час, коли я з вами зустрінусь, бо в мене до вас є багато питань. Я думаю, що у вас з вашої там прокурорської цієї теми до мене теж можуть бути якісь питання. Я знаю, що ви мрієте всіх засадити в в'язницю. У мене питання, яке не до вас, а просто стоїть питання. Я намагався деякий час зрозуміти, чи ви справді вірите в те, що ви робите. Чи ви справді вірите в те, що організація людей, громадська організація, якою ви займаєтесь, є і насправді якоюсь загрозою державності, там, терористами, бандитами, чи ще щось. Ну, я вже для себе з'ясував, що ви прекрасно знаєте, що це не так. І тому мене цікавлять наступні питання, які я вам дуже хочу задати. Поставити ці питання, ну, ясно, в прямому етері я не буду їх ставити. В сенсі того, що я не буду очікувати від вас якісь відповіді. Я зовсім не очікую, що ви на Фейсбуці тут прийдете, почнете щось коментувати. Но мене цікавлять питання, хто саме дав вам наказ займатися Українською національною армією. Хто саме? Там багато діячів ми якби запаленгували вже, які дуже зацікавлені. Там є ще старі проблеми власників ігрових закладів до Юрка Заболотнього, який трощив їх, да, який закривав їх, там намагався закрити, да, намагався якось боротися з цим абсолютним злом, да, цим порушенням українського законодавства. Можна ж прийняти закон України, да, відокремити якусь зону ігрову, наприклад, в Одеській області, зробити курорт, як це нормальні люди роблять, да, наприклад, як штат Невада, да, і все, не буде ж ніяких проблем. А то воно якби насправді заборонено, по факту, да, викачування йде грошей з цих нещасних людей, які і так не дуже багаті. І все це кришується так званими правоохоронними органами. То питання в мене, чи це пов'язано з тим, що Юрка ще тоді вони намагалися закрити, там, ув'язнити, надовго сховати, і не получилося. І це продовжується. Чому? Тому що, да, запаленговані люди, які ще тоді намагалися його позбавити волі. Або це вже нова ініціатива, пов'язана з тим, що Рустам Ташбаєв колись сказав, що пан Грицак та пан, вже забув його прізвище, ну не переживайте, у нас Служба безпеки всі прізвища знає, очільник СБУ Львівської області, який дуже гарно вилизував сраку, і його призначили очільником, а до цього він там якимсь був теж прес, шмес, щось таке, щось там потякав від імені СБУ на всю країну. От, і я їм просто нагадав, що вони своїм власним життям та здоров'ям відповідають за життя і здоров'я кандидата в президента України народного, який ще був тоді не зареєстрований, він так і став не зареєстрований вже в офіційні кандидати, від першого національно-українського конгресу, до котрого вони надіслали своїх співпрацівників, також знайшли десь якісь, чи то дагестанців, чи то чеченців, чи кого, якогось такого страшного бандитського вигляду, щоб було людині страшно, да? І прислали їх до хати Івана Бубенчика для того, щоб залякати людину, щоб вона, не дай Боже, 24 серпня
це коли був проводився парад незалежності, як з'ясувалося, а ніхто про це навіть не думав, да? Що так співпали ці дати. Ну, браво СБУ, одразу ж пильне СБУ одразу побачило в цьому, як я розумію, замах на устої державності, що це, не дай Бог, якийсь там народний кандидат з'явиться в день проведення параду на Червоній площі, ой, приплутав, на Хрещатику, да? Ну, у вас же це однаково, ви ж всі там російською мовою розмовляєте. От, то як же так, високі руководителі партії государства, да, як казалось колись по радянському телебаченню, яке я мав щастя, да, в своєму дитинстві бачити, з'явиться якийсь незрозуміла особистість, навколо нього будуть люди, це провокація, да, це там розхитає лодку, і отримали вони наказ з Києва, щоб, не дай Боже, Бубенчик не поїхав в Київ. І там і Ніпілі спускали в колесах, і залякували, і там кружляли, і ходили. Це у нас служба бариг України цим займається. Це вони отак захищають державність України. Ну, ну тут не знаєш, сміятися чи плакати. Так, трошки прикрию вікно, бо щось ці машини мене трошки дратують. От, так я хотів дізнатися у пані Олесі Михайлівні, чи може вона розказати, хто саме дав наказ на те, щоб пресувати. Бо то, що наказ такий був, мені цікаво дізнатися, як це відбувається. От визивають вас на радчу кімнату, да? І починають казати, ось тут є така група, оці екстремали, чи там нелегали, чи... Як ви там неадеквати, як там Аваков Трампа називав, маргінали, да, маргінали. От у вас цілий там словник всіх цих назв, ну цих тавро, такі таблічки ви порозвішували, да, як в Червоній армії в тумбочці солдата. Да? І оце ви, оцих, от з ними треба щось робити, я правильно розумію? Так, і ви всі сидите там і вирішуєте, так, а що ж з ними робити? Блін, в них там цей ідейний керівник в Сполучених Штатах Америки. Ми його вже раз намагалися вбити, і бляха-муха не вистачило духу, бо в останній момент з'ясувалося, що він громадянин Сполучених Штатів Америки, і той, хто курував цю операцію, майор СБУ, всрався і сказав, відпустіть його, дайте йому там 200 гривень, щоб він на маршрутку якусь, ну, його баню цього американського громадянина, бо тут вже... Ну, не просто якогось українця завалили тихенько, згнив там, хробаки поїли та й забули. Ну, як завжди, да, відбувається. А тут все ж таки якийсь міжнародний скандал може бути. От. І от тепер злі таки ходять, от той майор, він таке малодушие, да, проявив. От якби він там проявив волю і цього Ташбаєва завалили, то зараз у нас не було б таких проблем. Так, що ми можемо зробити? От мені цікаво, як ви там це все обговорювали? Так, що ми можемо зробити? Так, ну що тут? Ну так, ви конгрес проводили, да, десь, ну блін, він же поза юрисдикцією України, от що можна зробити? Ти бачиш цей Ташбаєв, падло таке головате, розумне, знає, що треба, де яка юрисдикція проходить, де що треба зробити. Так, що ж ми можемо там зробити? Так, у нас є ось конкретний випадок, да, який ми, якби, ну... Саме створили, взяли за яйця молодого хлопчика, він там все відпрацював, і у нас є біла балаклава. А давайте, що там, Ташбай відмовився з ним щось мати, да? Заболотній відмовився, а яка різниця? Та хто там це буде провіряти? Ми це в суд все одним махом, там тим суддям, ці судді і так бояться, що не дай Боже, там якась революція, якісь, знаєте, вони ж розуміють, що це всіх їх погонять з суддів. Ну, от, і ми це одним махом... Все це приш'ємо, і давайте тоді, значить так, розпочнемо під соусом, що ми це в рамках провадження кримінального проти білої балаклави, цього Жені Муренця, ми, якби розширюючи цю справу, проведемо обшуки ще у деяких людей, які начебто співчувають справі білої балаклави, хоча насправді все навпаки, ну то таке діло. От, і так, що у нас є? О, у нас є один не дуже розумний начальник штабу. І хай він зараз на мене обіжається, мені до сраки. От я чесно кажу, мені до сраки. Бо ваші оці діла, вони потім закінчуються або ув'язненням, або смертями, або муками. Тому ображайтесь на себе. У нас є один дуже розумний начальник штабу, який порекомендував Заболотньому приглянути за якоюсь хатою, де там хазяйка цієї хати поїхала в Америку до своєї доньки, чи що, за хатою нема кому приглянути. Слухайте, це ж ідеальна площадка. Там майже постійно нікого немає. Єдина там проблема, там собака з цим псом, треба щось зробити, і хата в нашому розпорядженні. А потім, ну ми по відпрацьованій справі,
привозимо понятих, да, привозимо з собою експерта і робимо обшук. Ну, як ми завжди це робимо. І потім за допомогою цензора, за допомогою російських засобів масової інформації, за допомогою ригівських засобів масової інформації, які ми всі взяли за яйця, вони з нами співпрацюють, бо ну, у нас же торгівля там на сході України. Ми тоді через це все публікуємо, що ми знешкодили. Плюс Петя. Ну, він трошки боїться, а так він побачить, що ми відпрацьовуємо, все нормально, все пучком. От. І ми публікуємо інформацію, що розкрили страшенну російську таємну терористичну революційну контрреволюційну організацію, яка збиралася там всіх вбивати, всіх катувати. Коротше, а саме головне, коли громадяни підуть на вибори, користуючись ситуацією підвищеної політичної активності в країні, вони зроблять провокації. Які провокації, як їх зробити, це вже не важно. Це взагалі немає ніякого сенсу. Головне, що вони, ну, слово, яке люди всі бояться, провокація. Як більшовики коли залякали, то всі люди, ну, по сьогодні цього бояться. Ну, подивіться на це націоналістичне середовище. Там, коли ти хочеш з націоналістами розібратися, просто використовуй слово провокація. Кажи слово провокація, і ці націоналісти самі себе перегризуть, переб'ють, будуть віддавати накази на фізичне знищення одне одного. Ну, ви ж пам'ятаєте, ми СБУ так вже спорилися з правим сектором, там з Ярошем поставили його на місце, там Свободу, всіх. Ми всіх поставили на місце, все, вони знають своє місце тепер. Окей? От. І то ми закинемо провокація, рука Москви, рука Кремля, ми закинемо Росія, там туди-сюди. І ясно, нам головне, щоб публіка злякалась, публіка побачила, о, наше СБУ, наша міліція нас береже. От. І, а там вони хай виправдовуються, там хай вони те, хай вони все. От. І мені, пані Леся Михайлівна, цікаво, як ці розмови у вас проходили. Я дуже мрію про той момент, коли я створю для вас такі умови, коли ви зрозумієте, що брехати не варто. Не варто. І варто казати, як є. Ну, не те, щоб покаятися, а просто сказати, розказати, як є. Як воно перед вашими очима все це відбувалося, як ви були частиною цього плану, цієї змови, кримінальної змови, і як ви потім, використовуючи свої державні повноваження, використовуючи ту довіру, яку вам надало населення України через своїх вибірних людей в депутатському корпусі, да, які потім там президенти, депутати призначають очільників СБУ, а ті в свою чергу надають накази про ваше підвищення, там, і, ну, ви взагалі до Генеральної прокуратури відноситеся, ну, що то ж саме, да, Юра Луценко там командує, знаємо, да, кум Петра Олексійовича. От. І мені цікаво, яким чином ви на це пішли, яким чином ви відпрацьовували по донецькому бізнесмену, якого забрали ціле підприємство. Якого забрали ціле підприємство. Ви знаєте, в програмі Зеленського, да, було вказано така річ, яку я якби навіть не звертав раніше уваги, що СБУ в Україні має відношення до якихось там економічних злочинів чи щось таке. Я взагалі не поняв, що це таке, що це вони таке придумали. От. І ну, роль СБУ в цьому, як правило, в віджаті. Да? Тобто СБУ на яку сторону стагне, ота сторона і буде мати це підприємство. Ну, як я розумію, в останні оці всі роки роль СБУ була саме в цьому. І за рахунок цього керівники СБУ, генерали там різні, може полковники, отримували винагороду фінансову. І у цих генералів-полковників сьогодні ми збираємо датабазу дуже велику, у котрих, які повиходили на пенсію, пішли служби, начебто їх вже нічого не стосується. Вони відслужили батьківщині, вони вже все зробили, і сьогодні у них готельні комплекси, курорти, ну, многомільйонне підприємство у цих генералів СБУ. І мені так це стало цікаво. От, я хочу з цим розібратися. І пані Леся Михайлівна, я дуже-дуже сподіваюся, що ви мені допоможете з цим розібратися. Бо, ви знаєте, мене цікавить це ще тому, що я також спілкуюся своїми, наприклад, американськими друзями. У мене є різні друзі. Від водіїв траків, да, від мотоциклістів, байкерів, бо я якби захоплювався дуже сильно, цим зараз менше. Від професіональних гравців покер, з якими я теж багато років спілкуюсь. Також нещодавно на Східному узбережжі я познайомився в кругу знайомих з федеральним суддею Сполучених Штатів Америки. Ця людина цікавиться тим, що відбувається в Україні, і ця людина мені допомагає розібратися з тим, що мені, наприклад, не здатні дати курс Гарвардського університету, бо навіть Гарвардський університет, він якби головні позиції викладає, а в деталях, як то кажуть,
криється диявол, да? І оці деталі, наприклад, цей суддя, неофіційно, він не має права там консультувати чи робити якусь офіційну заяву, чи ще щось. От, він мені допомагає розібратися з цими деталями. І також в мене є такий же самий знайомий, тобто знайома, можна майже сказати, ваша колега, Дістріка Торні в штаті Аризона. Це жінка, яка є окружним прокурором. От. І я теж з нею спілкуюся. А ці люди, вони, дивіться, вони, той суддя, вона прокурор, ну, в нього я там точно не знаю, бо в нього пожиттєве призначення, а от в неї політичні амбіції. Вона зараз прокурор, потім вона може бути суддєю, але це не федеральне, а у рівень штата. А взагалі я бачу, що вона дивиться в політику. Вона може конгресвумен стане чи щось таке. І її дуже цікаве спілкування зі мною, тому що за допомогою мене вона дізнається такі моменти, наприклад, там Росії, України, да, у цього життя пострадянського, який їй теж університет, каледж не дасть. А щоб там розвідка їй давала такі дані, вона, ну, не може отримати, бо вона не політик такого високого рангу, щоб там розвідка їй докладала. Зрозуміло? Тому отак ми спілкуємося, і оця пані, ну, називаємо її Елізабет, да? От з Елізабет я розмовляю. Я їй розказую. Я їй кажу: Елізабет, ти уявляєш? Приїжджає ФБР на приватну домівку людини, да? Приватний хаус. Да? Ця людина має магазин зброї. Ця людина, згідно законів України, які ми знаємо, що вони дуже жорсткі, жорстокі, нема там такої свободи зі зброєю. Да? Там, боже, патрони окремо, те окремо, там якісь замочки, сейфіки, там те, те. Ну, ви знаєте, що строго, строго в цих країнах тоталітарізму, в них дуже зброєю там взагалі дуже важко. От. І от у людини це, ну, якесь хобі, чи що в нього. Він цим займається. Він вирішив бути в нашій організації. Його ніхто не запрошував, ніхто за ним не бігав. Він на Фейсбуці подивився наші ідеї, подивився на те, що ми кажемо про те, що треба закінчувати з безкарністю. Тому що проблема того, що відбуваються кримінальні злочини людьми в погонах, да, або при владних корочках, або при повноваженнях, одна з головних причин – це не просто там етична деградація населення, це також безкарність. Коли людина щось робить погане і get away with it, тобто за це йому нічого не буде, то ця людина буде знову і знову це робити. Особливо, коли там якась матеріальна вигода. Це ж зрозуміло, да? Це природа людини така. От. Я з нею спілкуюсь, Дістріка Торні, да, Елізабет, і я їй кажу: уяви, приїжджає ФБР, приїжджає ФБР в кількості декількох людей. Спочатку перед цим стоять дві машини, які дивляться за вікнами, дивляться, щоб людина була вдома. Приїжджає ФБР, привозить з собою своїх свідків, що вже є порушенням законодавства. Вона, ну, окей. Кажу, привозить з собою своїх свідків. Заходить в цю хату, може, людина не впускала, чи що, вривається в цю хату. Валить на підлогу цю людину, яка є підозрюваним. Чому? А підозрюють його там в тому, що він виносить плани там державного якогось перевороту, чи якогось захоплення влади, чи ще що. Людина взагалі не при ділах. Оголосив себе там членом нашої громадської організації. Да, власник магазину зброї. Ніяку цю зброю ніде наліво не продає. Нічого не робить. Може там з кимось колись договарювався за якийсь військовий вишкіл, що є абсолютно нормальним процесом. І взагалі я про нього там два рази чув. Я навіть не знаю цю людину достатньо близько. Вони його валять на підлогу. Поняти, тобто свідки, я їй пояснюю, бо у них нема понятих. Я кажу, witnesses, two witnesses that according to law supposed to be like watch everything happen and make sure everything is according to law. Тобто два свідки, які повинні дивитися за всім і потім підтвердити, що все відбувалося на їх очах законно. Ці два свідка сідають на диванчик, а ці декілька співпрацівників ФБР ногами забивають цю людину, роблять з нього біфштекс. Роблять з нього біфштекс. Роблять людину, вона декілька днів потім відлежується, запухша, боїться поїхати в лікарню, боїться комусь сказати. Всі, хто біля нього, бояться комусь щось сказати. І оце, і ці свідки спокійно там сидять і чекають, коли це закінчиться. А після цього, ну, починається те, що вони називають обшуком. Да? Ну, ви розумієте, що це фарс. І вона каже, де це відбувається? Я кажу, це відбувається в Україні. В країні, яка заявила про свій курс там на Захід, НАТО. Вона така,
каже Рассел, я просто не можу повірити, що таке взагалі можливо зараз. А особливо після Майдану, вона каже, у вас був Майдан, у вас була революція. Ці люди повинні, ну ми розуміємо, що відбувається в Росії, да, що там людей отак можуть побити, кудись вивезти, все. Но в Україні, ну, у всіх таке враження, що після революції, після там оцієї боротьби навіть між олігархами, такого вже просто бути не може. Я кажу, це сталося, ну, literally, 2 місяці тому. Мені про це не докладували, бо, ну, боялися, що я почну якісь різкі рухи перед вибором. Розумієте? О. Пані Леся Михайловна, я не можу цю людину назвати вашою колегою. Чому? Тому що вона людина честі. Вона вихована в честі, вона вихована в тому, так, її праця саджати і добуватися посадки злочинців в'язниці. Ну, її праця також наглядати за тим, що відбувається під час слідчих дій. Це справа прокурора. Справа прокурора казати, ми не можемо взяти це в суд, бо це шито білими нитками. Ну, я не знаю, може ви шоу якесь голівудське дивилися. Дивилися там CSI Майами, CSI Нью-Йорк, да? Там дістрикт аторні, ну, прокурор каже, хлопці, ми не можемо взяти це в суд, бо ви вдарили людину, наприклад. Ви порушили законодавство, все, цей кейс вже ніякий суд розглядати не буде. Ми не можемо взяти це в суд, бо тут недостатньо доказів. Це взагалі, ну, така проблема дуже велика, особливо в демократичних країнах. Да? Бо треба зібрати докази і довести справу до кінця, при цьому не порушуючи принципи. Принципи правди, принципи справедливості. Розумієте? І ці принципи правди і справедливості, вони можуть повстати на нашому шляху, коли ми добиваємося тієї самої справедливості. Бо ми не можемо бути як бандити. Ми не можемо бути як безпредєльщики, просто побити людину. А, він заслуговує, давайте його поб'ємо. Розумієте? Ну, це про цивілізоване суспільство, про яке пані Лесі Михайловні, як я розумію, нічого не відомо, може десь щось по телевізору колись бачила. Пані Леся Михайловна, у мене до вас питання, конкретно по цьому епізоду. Обшук, який відбувався цієї людині, я знаю, що ви маєте до цього відношення. Я знаю, що ви чітке до цього маєте відношення. У мене питання, а чому ви не виконуєте свої обов'язки прокурора, який зобов'язаний, ваша посада там каже, наглядати за законністю дій, слідчих дій СБУ? Чому ви цього не робите, а замість цього ви це покриваєте? І ви покриваєте це не перший раз, бо на вас вже подавали в суд за те, що співпрацівники СБУ покрали у людині його приватні речі. І ви там, і суд постановив, що ви несете за це провину, і вам навіть ви отримали догану. Від українського суду прокурор отримує догану. Ви собі уявляєте, яким брудним прокурором треба бути для цього. І ви ще там щось подавали на якусь апеляцію, і суд відхилив вашу апеляцію. Тобто суд український, який не можна сказати самим справедливим, там, самим незаангажованим, навіть судді побачили в ваших діях такий цинічний бруд, що вони навіть вашу апеляцію відхилили. І яким чином, от скажіть мені, що це у вас за стандарти, що отаке відбувається з людиною, і ви... У мене питання, як ви цьому протидіяли? У мене питання, що ви зробили, які свої обов'язки з цього приводу ви виконали? Тому що якщо ви нічого не виконували, то ви є колаборантом, співучасником цього злочину, бо це злочин. Це злочин, коли людині вриваються в хату і людину, ну, починаються фізичні тортури. Це називається по класифікації, якщо ви не розумієте, це називається, ну, в деяких країнах поліс бруталити. Ну, тут навіть справа не поліс бруталити, тут справа в фізичних тортурах. Людину били майже годину. А ці так звані поняти, які за гроші у вас одні і теж, сиділи і чекали, коли це закінчиться. Тобто, я так розумію, з їх спокою вони це бачили вже не перший раз. Не першого разу. Це, розумієте, коли я про це сказав американському прокурору, ну, людина була шокована, що це взагалі вона дивилась на мене з недовірою, вона не могла повірити, що це взагалі можливо навіть. Розумієте? От. Такі ось справи. Леся Михайловна, в мене до вас запитання. Я сподіваюся, що я зможу вам їх задати. Ну, на моїх умовах. Я так не люблю ці кабінети. Знаєте, там, ну, пилюка ця, ці колони радянські, ці штори, оці, всі ці, оце обівочка ця. Воно мене так кумарить. Я думаю, що ми повинні з вами домовитися і зустрітися десь на природі, я думаю. Ну, наприклад, ну, в лісу зараз зелено дуже, да? Дуже гарно. От.
мене таке відчуття, що прийшов час оралу, да, плуг поставити в сторону та взяти в руки меч, як в старовинні часи українці і другі вільні люди це завжди робили. Да? От, я попереджаю всіх, що деякий час етерів не буде. Ви, пані Олеся, розумієте, для чого це робиться, да? Щоб ви не паленгували, де я знаходжусь і чим я займаюся. А я поїду, я думаю, відпочивати в Європу. Так, щось мені закрутілося. Так. У вас скільки країн без віз? 26, в мене 138. Нема ніяких проблем. От. І що ще я хотів сказати? Ну, я хотів вам сказати, що я є вашим місточком світле життя. Я є вашою надією на якесь очищення від цього всього. Бо ви в такому бруді, незважаючи на те, як ви там доглядаєте своє волосся, або там як ви вдягаєтесь, весь цей дизайнерський одяг, розумієте, ну коли наречена брудна, то ніяке біле плаття її не зробить чище, ви розумієте? От, і оце проблема. І вам не треба мене боятися, бо я... Ну, мені хтось сказав, ти з жінкою воюєш. Да не воюю я з вами, на що мені з вами воювати? Я навпаки, я стримую людей, які готові вас порвати на шматки. Наприклад, дивіться, є такий феномен цікавий, науковий. Ну, ви знаєте, да, що ведмедиці треба боятися більше, ніж ведмедя. Або, ну, львіці, да, вона більш небезпечна, ніж лев. От, жінки, особливо жінки, в яких або вбили чоловіків, вбили, і в цьому приймало участь СБУ, МВС, прокуратура, все це покрито, все це закрито, людину залякали, людині сказали, десь рипнешся, те заберемо, такі люди є. Є другі жінки, і оці жінки, оце кого вам треба боятися. Ні, навіть не маму Юрія Заболотнього, бо мама Юрія Заболотнього, я вам так скажу, як трошки психології людина, яка розбирається, я вам скажу так, людина, яка там дуже багато в залі суда там кулаком вам і погрожує, все, вона, як правило, коли їй дати батога в руки, вона, ну ударить там, може, раз, де все. Розумієте? Такі люди. Вони, українці, вони дуже швидко запалюються, дуже швидко відходять. А от люди, у яких роками наболіло за цю несправедливість, і вони її доказати не можуть, і нічого зробити не можуть, і тут їм в руки, наприклад, потрапляє одна з курв НКВСних, яка є частиною цієї системи, яка приймала участь пасивно, не активно, да, пасивно в тортурах, вбивствах, покритті всі цих злочинів. От там треба боятися, я думаю. От там треба боятися, і я не знаю, я думаю, що вам треба просто розказати все, як було, і зняти з себе таку загрозу, бо загроза існує. Я намагаюся навпаки все це стримати, бо цинізм має свої межі. Проходить межа, коли у людини, як то кажуть, їде дах або падає планка, і людина себе більш не контролює. І слова якогось там провідника, там Рустама Ташбаєва, чи там командира закордонних частин можуть на цю людину вже більш не впливати. Оцього б я боявся. Також, ну, я вважаю, що вам треба роздивлятися навколо. Саме головне, щоб, розумієте, ви зараз під стресом, я розумію, у вас багато йде паперів через ваші руки, справ. І тут така якась справа дивна, де не просто нещасні, затуркані українці, яких можна зашугати, побити, да, там, запресувати. І от щоб вони будуть казати, яка злочинна влада, вони будуть там грозитися, але вони безсилі, да, і все закінчиться безнаслідково. А тут трошки інша справа, тут діаспора вами займається. І дуже уважно стежить, і збирає всю інформацію, і все таке інше. Тут вже якби інстинкт самозбереження вже спрацює практично вже у будь-якої людини, в якої є будь-який розумовий розвиток. І у вас він якийсь є. Ви самі добровільно обрали життя подвійних стандартів. Не вірите? Подивіться, будь ласка, відео останнього засідання суду, де при суддях, звинувачуючи Юрія Заболотнього в якійсь там зброї, в якійсь там діях, ви кажете, як ця людина під час війни може таке робити? Це ваші слова. І коли судді уходять, ви знімаєте одну маску, вдягаєте зовсім іншу і кажете тому ж Юрію Заболотньому, а чого це в тебе зброя зареєстрована там, чи не зареєстрована в мирний час? То ви, пані Леся Михайлівна, ви вже настільки погрязли в цьому цинізмі, цих подвійних стандартах, цій брехні, ви будете брехати, як вам буде треба.
Ось чому проблема. У мене проблема, що коли ми з вами зустрінемося, мені саме головне, щоб ви не брехали. Бо ви почнете. Я дуже добре знаю таких українських гнид, як ви. Українські гниди, да? Бо кажуть, там євреї захопили, росіяни. Ну, вибачте, ну що там, скрипник, вовнюк, півень. Півень, це ж не петухов, це ж півень. І інший там оцей, який там коротишко у вас бігає. Ну, вибачте, ну всі етнічні українці, всі кугути як на підбір. Всі з колгоспу. Євреїв в колгоспі я за все своє життя жодного разу не бачив. А тут всі етнічні українці роблять терор проти своїх власних. На користь кого? Ну, це вже я залишу філософом, да, це питання. О. Такі от справи. Також ви там, ну я не знаю, що ви там думаєте, ходите з цим котигорошком з ДСО, да, цей хлопчик, дядечко, да, такий кругленький, високий, він ходить щось за вами. Він за вами що, постійно ходить, да, ви думаєте? Ви, я взагалі не розумію, ну я розумію, вам це статус, який прибавляє там в очах співвітчизників там, чи цих співробітників, чи що воно робить, вам я не знаю. Цей котигорошко з вами в Запоріжжі теж їздить? Ви ж дивіться, щоб там, ну не знаю, чоловік не прорунував, чи ще щось. Котигорошко це ну, серйозно, да? З ДСО, да? Державна служба охорони, Котигорошко це якби серйозно. Я хочу вам показати щось дещо більш серйозніше. Щось більш серйозніше хочу вам показати. Тільки не кажіть, що я погрожую, бо я це ну, взагалі передача психологічного плану і також в світі тварин вона називається. Да? В світі тварин, про вас передача, да? В світі тварин. І ось я вам що хочу показати. Бо я так розумію, що ви якось в якоїсь тепліці, теплиця, чи як це, парнік якийсь, да, виріслі, да, батько суддя був, да, якийсь там юрист до цього, да, все було нормально. Да. Ви біди людської не знали, я так розумію. Вийшла замуж там, за поліцейського, дав йому Бог здоров'я, щоб він був чесніше за вас, і щоб в нього не були такі подвійні стандарти, як у вас. Хоча я не знаю, чоловік та дружина, одна сатана, ну будемо сподіватися, що він в цьому на краще. Майор, не знаю, треба подивитися. Якщо він служив в міліції, то шанси набагато менше, звісно. От. Я вам хочу пояснити, правильно хтось каже, в світі рідкісних тварин. Подивіться. Ви бачите це, пані Леся? Подивіться. Не знаєте, що це таке? Бачите, на пузику такі червоні цяточки дві. Бачите? Оце називається чорна вдова. Знаєте, де я їх сфотографував? У себе в гаражі. Щоб мені не треба кудись там далеко ходити. І от це дуже небезпечні павучки. І тут купа всяких, я не знаю, їх там ну, декілька десятків виглядів всяких poisonous, тобто ну, цих отруйних. Тваринок, павучків, якісь там ці стоножки є. Я вже мовчу там про гримучу якусь змію чи ще щось, розумієте? Тут багато чого є цікавого, там, де я мешкаю. Мене цікаво. Не дай Боже, в Україні вас кусить якийсь павучок. Ну так, чисто теоретично. Мені цікаво, в вашій цій СБУшній поліклініці, а може навіть Феофанії, бо батько суддя, то можна і Феофанію потрапити. У вас є це протиотрута? Її треба ввести в перші дві доби, пані Леся Михайловна. Бо, ну ви так всім ходите котигорошком, мені так смішно. Знаєте, я так... Що ви собі уявляєте, да? Як ви дивилися в фільмах, да? Якісь снайпери там будуть за вами охотитися. Да? Кому ви потрібні? Кому ви потрібні? Вас? Якщо хтось і буде карати, то це буде Бог. А у Бога є світ тваринок. І всі ці тваринки, ну вони є різними. І є такі тваринки, які вкусять, і за дві доби треба ін'єкцію отримати, а може й не одну. У нас усе це є по госпіталям, бо знають небезпеку, да? І треба людині допомогу, ну, бажано в перші 6 годин, щоб людина отримала. А якщо це гримуча змія, то там взагалі там на хвилини рахунок іде. От. А ця штучка... Вона, до речі, знаєте, в баночці живе десь, може, місяць жити. І коли вона голодна, вона, ну, все кусає, що їй попадається. От. Ця тваринка, це треба в перші дві доби, щоб був шанс вижити. Третю добу вже можна колоти, не колоти вже. Нічого не допоможе. От. Тому я вважаю, що з вашою брудною совістю вам треба, ну, коли ви виходите з під'їзду, дивитися, щоб зверху піаніно якесь, ну, немає літаючих ще піаніно в Україні, бо, ну, я бачив теж, ну, я ж кажу про фантастичний світ, да, там, тварин або голівудський.
в голлівудському фільмі я бачив, як там піаніно піднімали, щось там тріснуло, лопнуло, це піаніно на людину впало. Знаєте, всяке може бути. І я до того це веду. Ні, не бійтеся, я не буду там їхати, вас там руками чіпати, щось з вами робити. На що воно кому треба? Я можу просто подорожувати в сторону європейського континенту, повідпочивати. Я думаю, що я це зроблю зараз, бо ну, я бачу, що дехто має сумніви, а сумнівів бути не повинен. І мені цікаво, чи вам психологічно нормально зараз живеться? От мені цікаво, от ви взяли двох людей, абсолютно нічому не повинних, кинули в бусигарню. Третю, абсолютно нічому не повинну людину, яка жила своїм життям так, як жила до цього багато років. Ви побили, психічно зламали. Людина боїться на вулицю вийти. Людина боїться з кимось спілкуватися. Людина ніяк не може... Ви розумієте, це психологічний злом, коли ти власник магазина зброї, коли ти пропагуєш справжню свободу. Це коли людина може захистити на другу над собою ще до того, як прибуде поліція. І ця людина, яка жила цими думками, да, це його хобі, це його магазин, легальний, в нього всі дозволи, в нього всі ліцензії. І тут над ним відбувається така надруга. І ця людина, я просто уявляю себе на місці цієї людини, не дай Боже. І він дивиться на всі ці стволи, чи що там в нього в цьому магазині є, і розуміє, що воно йому не допомогло. Воно його людину, яка вчить інших самозахисту, його воно не захистило. Ось що ви робите з людьми, пані Леся Михайлівна. Пані Леся Михайлівна, дивіться, в мене проблема. І я хочу її вирішити разом з вами. Може, ви мені допоможете. Дивіться, коли я засновував цей рух, і я є засновником цього руху, да, я є головним організатором першого національного українського конгресу, і за моїми наказами були призначені люди на позиції Української національної армії. Не Юра Заболотний, що створював, а створював я. Я беру на себе відповідальність саме тому, що ви своїми іклами, нігтями цими гнилими до мене добратися не можете, бо ви мене в в'язниці кидали, вбивати збиралися, робилося це, катували ви мене, і я йшов до кінця, і це сталося приводом для міжнародного скандалу, і мене вам, і ви це прекрасно знаєте, ніхто, особливо як агента Кремля якогось там видуманого, ніколи не віддасть. І ви не можете до мене добратися, і нічого ви зробити не можете. І я саме із-за цього унікальної своєї позиції запропонував українцям свою роль в цьому. Бо я не лісник, я не Сашко Білий. Ви до мене не доберетесь так просто. Я можу кусатися, і в мене цілий арсенал зброї. І мені не треба дозвіл якогось Авакова чи якогось Грицака, щоб цю зброю мати. Мені не треба ваше посвідчення. Я свободна людина свободної країни, свободного суспільства. Я один з тих небагатьох емігрантів, які нічого не забули. Абсолютна більшість емігрантів поїхала на Захід, пристосувалася, наповнила варениками свої глечики, холодильник ломиться, гроші є, BMW, Мерседеси, про які не мріяли, мають. І вони забули. Вони будуть українцям, які залишилися там, розказувати, як треба голосувати за Порошенка, що головне це, щоб стабільність була, щоб Путін не напав, чи ще щось. При цьому вони цинічно, розказуючи про якісь там реформи та покращення, залишаються жити на Заході. Я не з тих. І мої однодумці не з тих. Ми пам'ятаємо біль, ми пам'ятаємо приниження. І тому приниження до наших співвітчизників в Україні ми ніколи не будемо сприймати спокійно, наче нас це не стосується. Ось чого ви своїми тупими мізками баранів та вівець з СБУ та МВС ніяк догнати не можете, бо ви одне за одного не стоїте. Ви лише тоді стоїте, коли йде кругова порука і можна уникнути покарання. Но тільки буде будь-яке покарання чи загроза вашому добробуту, ви як повідкриваєте свої пельки, ви як почнете все одне на одного розказувати, що там тільки встигають записувати це все та фіксувати. І от справа в наступному. Коли я людям розказував про цю ідею і про цю організацію, я їм казав, що ми інші. І в мене зараз ну, серйозна етична дилема. В мене зараз вибір.
бути вірним до своїх слів, чому я не сумніваюся, і в мене навіть такого вибору нема, по великому рахунку. З другої сторони, політична ситуація в Україні вимагає ще деякої паузи. Ще не прийшла інаугурація нового президента, ще не прийшли нові призначення. Ми ще не бачимо, які конкретні кроки по вичищенню цього лайна, смердячим кавалком, котрого ви є, Леся Михайлівна, які кроки для цього будуть застосовуватися. І в мене зараз дилема. Ну, в Європу я вже їду. Щоб ви не думали, що я сподіваюся на Зеленського, як хтось думав, що там курс хтось поміняв, чи націоналіст вже загинув, чи ще щось. Ні-ні-ні. Я вихований на документах УНА та УПА 43-го року. І я про це не забув, як деякі інші слухняні. Є такий слухняні націоналіст, а я от такий цинічний Бандера, да? Я такий неслухняний. Я соратник Сашка Білого, який був неслухняний, Олега Мущеля, який був неслухняний, і того хлопця, якого Порошенко назвав цинічний Бандера, який застрелив вашого смердячого продажного СБУшника в АТО, який вимагав від того, щоб фура контрабанда проїхала. Він його взяв і застрелив, як зрадника Батьківщини. І тепер він в в'язниці вже 4 роки. Я всіх їх пам'ятаю. Ніхто ні про що не забув, якщо ви думаєте, що в когось страусяча пам'ять. Якщо ви думаєте, що ті жертви, яких ви закатували, вбили, їх родичі, да, там Небесної Сотні, політв'язні, що вони потім виходять або якось вони забувають, то тут ви стикнулися з рідкісним сортом, з рідкісною категорією людей, які нічого цього не забувають і тільки накопичують і дуже системно готовляться до того, щоб вас настигла розправа за це, да? Розплата. Нехай буде розплата. Бо за це треба відповідати. За ваші злочини, коли ви йдете і катуєте людей, треба відповідати, а не думати, що от система, корочка і держава мене прикриє, як це було в часи Радянського Союзу. Ні. Нам не побудувати сучасно демократичної, могутньої військової і політичної України без того, щоб цього явища ганебного не позбавитися. Так от в мене ділема в якому сенсі. Я вам пояснюю. Що я пояснював людям, я знаю, що ви всі мої тери, може, не бачили, пані Олеся Михайлівна. Я пояснюю вам принципову різницю. І я пояснював людям. Був такий Дмитро Ярош, він і зараз є. Він був очільником правого сектору. Правосеки, друг Бєс, друг Хорват та ще пара хлопців, попали в проблеми на Буковелі, здається, чи де вони там попали. А, вибачаюсь. Ні, не ці правосеки, другі правосеки. Комбат Чесний та хлопці, які були з ним, попали в проблеми на Мукачево. Мукачево, вони повелись на те, що вони пішли на зустріч, на так звану стрілку. І це, я вважаю, з боку будь-яких революціонерів, бійців, борців, дуже-дуже слабенька оця от. І Юра Заболотній таку помилку робив. Він домовлявся про зустріч. А коли він проходив на ту зустріч, його вже очікувало 30 татушок з травматичними пістолетами, які йому майже відстрелили палець, якщо ви пам'ятаєте. Ну, ви дуже добре повинні це все знати. От. Так ці хлопці теж, вони поїхали, їх там вже чекали. І почалися там постріли, почалися там вбивства. І хлопці ці, коли прибула місцева міліція, яка була повністю в кишені місцевого депутата, який захищав свої там приватні інтереси перед цими правосеками, ця поліція, ще не поліція, тоді ще міліція, вона почала агресивні дії проти цих хлопців, і хлопці відповіли вогнем. І вони спалили автівку з гранатомета. Ви пам'ятаєте ці події? Події в Мукачево, якщо хтось забув, я нагадую про них. Що зробив Дмитро Ярош? І це був приклад, який я використовував, я його пояснюю по сьогодні, і це дуже важливо розуміти. Що зробив випускник Дніпровського пединституту філологічного факультету Дмитро Ярош? Дмитро Ярош, як він потім пояснював у приватній бесіді, йому було сказано, що або йди їх уйми, або ми їх всіх покрошимо в капусту. Ми їх вб'ємо всіх. Іди і рятуй їхнє життя. І оце Дмитро Ярош поїхав рятувати життя комбата Чесного та його побратимів. Філолог професійний, дипломований, так ніколи в своєму університеті чи інституті в Дніпрі, в місті Дніпрі, він ніколи не вчив слова великих американських діячів, які казали про те, що якщо ви віддаєте свою свободу за шматок хліба,
у вас не буде ані свободи, ані хліба. Він цьому не навчився. І він поїхав робити те, що він вважав правильним, рятувати життя своїх хлопців. Сьогодні цих хлопців живих нікого нема. Здається, один залишився покалічений, напівсліпий. Їх нема, їх вбили все одно. Його ці порятунки довели до того, що все одно він цей результат не отримав. Який був удар по авторитету правого сектору? До чого це потім призвело? До цього розколу, ви пам'ятаєте, да? Все це, всьому це повинна Дмитра Яроша невигластво. Саме в цьому. Недостатньо там три зуби якісь носити, Степана Бандери ім'я згадувати з приводу і без, розумієте? Казати про якісь націоналістичні ідеї, розмовляти виключно українську мову, цього недостатньо. Треба ще розуміти, з ким, з яким супротивником, на яких всіх різних фронтах ти маєш справу. На жаль, у філолога Дмитра Яроша цих знань не вистачило. І закінчилося тим, що результат він отримав тимчасовий, а ці хлопців потім знищили, а потім керівництво правого сектора заявило, що він недостатньо радикальний, що він постійно домовляється з владою, що це не те. І використало це як привід для того, щоб Дмитро Ярош вже не був членом правого сектору. Що не заважало Дмитру Ярошу, здається, навіть копірайт зробити на символіку правого сектору. Ну, то вже таке. Він це вказує в своїй декларації, кому цікаво. От. Друга організація, правий сектор, вже Андрій Тарасенко, з яким я зустрічався декілька разів в своєму житті. Я людину поважаю. Розказувати, хто там як продався, я нічого не буду, бо в мене немає ані фактів, ані доказів. І я бачив, як їм скрутно, навіть фінансово. І я вірю в те, що вони чесно признають, що в них зараз дуже слабкі сили. І вони нічого не можуть зробити. А будь-який крок просто призведе до фактично повного знищення організації. І тому вони в такому лімбо, я так вважаю, правий сектор, наші побратими національно-визвольної боротьбі, вони в лімбо. Вони в такому положенні, де куди б вони не рухнулись, що б вони не зробили, все це приречено на негативний результат. Тому вони роблять те, що вони зараз роблять. Да? Займаються дещо патріотичним вихованням, якимсь там частковим вишколом, підтримують життєдіяльність своєї організації без будь-яких серйозних активних якби, моментів. Окрім того, що вони там виступали за єдиного кандидата від націоналістичних сил. Одна з причин слабкості правого сектору – це коли Бєс, друг Бєс і друг Хорват та два інших хлопці попали в проблеми на Буковелі, здається. Да? Ви пам'ятаєте ту історію, коли місцеві луганські чи донецькі власники готелю, які після цих всіх подій туди переїхали і придбали це, вони викликали тетушню, і тетушня їх побила. От. І так, а як ці ворота відкриваються? Бо вже почали відкривати ворота. От. І правий сектор не зробив те, що повинен був ще Діма Ярош зробити, да? Підняти всіх. Бойова тривога, да? І казати, ви будете крошити наших, ми будемо крошити ваших і побачимо, хто як. Да? І все, і тоді все заспокоїлось одразу, бо мусора, вони ще й сикуни, якщо хтось цього не знав. Патріоти все ж таки більш сміливі люди. От. На жаль, цього не сталося, і ви побачили результати. От я людям обіцяв, що напад на одну людину – це напад на всю організацію. В «Свободі» теж був такий випадок, коли арматурами забили одного свободовця, і «Свобода» все, що зробила, звернулася до так званих правоохоронних органів України з якимись там погрозами, от якщо ви не розслідуєте, ми там те, ну і так нічим воно і не закінчилося. Я людям пообіцяв, що напад на одну людину – це напад на всю організацію. Леся Михайлівна, я зараз все там перевірю, що там відбулося, хто там кого бив, хто там сидів на дивані і чекав, коли це закінчилося. І ну, я не можу робити так, як робив Діма Ярош. Ви зрозумієте мене правильно. Я вимушений зробити так, як я людям обіцяв. За ці дії будуть реталіейшн. Ідіть в словникову експертизу, да, і з'ясовуйте, що я тільки що сказав. Фізично. До побачення. Ми з вами побачимось.